За лаштунками перед концертом «Метушня» у юних вокалістів колективу «Криниченька» – репетиція. Медея перед виходом на сцену відшліфовує танцювальні оберти. Це дуже відповідально, тому що там багато учителів з різних школ. У залі більше 200 вчителів та вихователів з різних навчальних закладів Підгородного. У якості артистів – дитячі колективи, танцюристів та співаків. Приймають участь колективи із усіх шкіл міста Підгороднього. Кожна школа представляє себе своїм колективом. До організації яскравого свята долучився Фонд соціального розвитку «Майбутнє». Жінкам дарували творчість та щирі емоції. Красиво і любиме будь завжди. И пусть тебя по всем путям, дорогам любви ведет волшебная звезда. Любви девичьей, женской, материнской. В любой из них лишь ты на высоте. И мы, мужчины, кланяемся низко светлой вечной женской доброте. Для викладачів та вихователів влаштували справжню музичну феєрію. Головний подарунок – виступ відомого дуету акордіоністів «Монте-Карло». Творческое мероприятие, в котором принимают участие и дети, и уже так называемые профессионалы, которые зарекомендовали себя на эстраде. Вот, собственно, они выступают в Монте-Карло. Такие два ярких мужчины с аккордеонами. И, то есть, какой еще лучше может быть подарок? Творчество, оно вызывает эмоции, которые ты не можешь передать никаким материальным подарком. Что я видел? Огонь в глазах дам. Это то, ради чего мы, мужчины, живем. Юлія Демченко, Євген Куденцов, Open News, телеканал «Відкритий».